Мінуси – кнопки виклику допомоги та ресурсні кімнати. У вишневому садочку «Яблунька» запрацювали групи для дітей з особливими освітніми потребами. Спочатку батьки з проханням відкрити таку групу приходять до нас із висновками інклюзивного ресурсного центру. І ми вже тоді тільки збираємо команду супроводу. Перший етап вивчаємо, спостерігаємо за дитинкою. Потім складаємо уже індивідуальний програму розвитку цієї дитини і супроводжуємо її надалі. Наразі тут працює 6 груп, де отримують дошкільну освіту 13 дітей з особливими освітніми потребами. Їх розподіляють по віку, інколи по важкості хвороби. Для них працює спеціально навчений персонал. Я не одна. В мене є в групі постійно зі мною знаходиться асистент, є помічник, в нас є ціла команда супроводу. Це логопеди, це дефектологи, це медики, це методист. Крім цього, для кожної дитини підбирають раціон харчування і тільки після того готують. Одна з позицій меню – каша та рибні котлети. Все время разное меню. Меню у нас там двухнедельное. Раз в дві неділі воно утверждається і кожен день щось інше. У нас є в дитячому садочку дієт-сестра, яка слідкує за тим, які потрібно готувати дієти діткам в різні групи. І кожного дня відмічає цих дітей і меню продумує наперед. Також у стінах цього садочку подбали і про ресурсні кімнати для діток, аби ті там гралися та почувалися у повній безпеці. Вона є необхідністю для тих діток, які у нас перебувають в дитячому садочку з особливими освітніми потребами. Тут кімнатка, в якій дітки можуть просто розслабитися, відволіктися. Для садочку діток з особливими потребами почали приймати рік тому, у 2020 році, коли провели реконструкцію. Наразі тут все оновлено. Директор каже, починали все з нуля. Крім цього, тут навчаються і інші дітки. Загалом до садочку ходить більше, ніж 500 малят, а вихователів всього 50. Проте увесь колектив закладу намагається приділити увагу кожному. Карина Обухова, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».